На Житомирщині до пілотного проєкту із прозорого складання іспитів долучилися Звягільський, Житомирський та Коростанський територіальні сервісні центри. Останній же отримав нові автівки за допомогою спільних зусиль територіальних громад Коростанського району. Місто Коростень, яке виділило 1,5 мільйона, в тому числі місто Оруська громада, 300 тисяч, в тому числі Олевська територіальна громада, 500 тисяч. Ушомирська територіальна громада теж 500 тисяч, Малин – 150 тисяч гривень. За ці кошти перед Новим роком придбали два автомобілі «Рено» на механічній коробці передач та «Хюндай Туксон» на автоматичній. Вирішили, кошти перерахували, молодці, обладнали по новим вимогам уже машини ті, хто здає на права. Транспортні засоби оснащені камерами для прозорих іспитів. Приємно, я впевнений, буде здавати людям іспит на нових автомобілях. Приємно зайти в гарно відремонтоване приміщення. Спочатку пілотного проєкту у Коростанському ТСЦ прийнято більше 4 тисяч практичних іспитів. Начальник центру каже, нові автівки доводять, що екзамен буде прозорим та чесним, адже обладнані 4 камерами відеоспостереження. Також проводиться аудіозапис. На перехресті повертаємо. Ілона випробовувала нову автівку. Дівчина складає іспит вже вдруге. Хвилювалася, але позитивний результат того вартий. Рено, чудова машина, легко їде. Саме головне, як на мене, коробка передач. Хороша, легко переключається, все зручно. Адміністратор сервісного центру каже, якщо людина добре підготувалася і пройшла курс навчання в автошколі, дійсно складає іспит з першого разу. Проте найчастіше помилки залишаються незмінними. Невчасно вмикають показчик повороту, недотримання рядності. І бувають такі, що пішохода перед не пропускають. У сервісному центрі розповіли, найбільше охочих отримати водійські посвідчення наразі фіксують серед жінок та військових.